За минулу добу Збройні сили України ліквідували 8 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та майже 4 сотні російських окупантів. Станом на 6 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 176 тисяч 630 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3631. Бойових броньованих машин було знищено 7 013 одиниць. Артилерійських систем – 2714. РСЗВ – 532. Засоби ППО – 281. Літаків – 306. Гелікоптерів – 292. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5574. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2287. Крилаті ракети – 911. Спеціальна техніка – 302. Дані уточнюються.